Ну, дивися, і таке ще. Ну, оскільки ти вихований в Америці, за принципами американської ідеальної демократії, що ти порадиш українцям, які зараз бачать, що в країні відбувається щось не те, щось іде не так? Ну, ми вже зрозуміли, що там з Порошенко все, крім Порошенка є ще прем'єр-міністр, є Верховна Рада, тобто є різні гілки влади. Якщо їм не подобається, як вони працюють, що ти їм побажаєш? Сидіти вдома, колупатися в носі, дивитися телевізор, їсти чіпси та пити пиво? Або все ж таки, не дивлячись на те, що влада розказує, що будь-які мітинги можуть розпитати ситуацію в країні, все одно брати, виходити на демонстрації, можливо, облаштовувати навіть якісь містечка, да, але ні в якому разі не захоплювати владу, а просто вимагати. Ти порекомендуєш так, таким чином діяти українцям чи ні? Я пропоную навчитися, як робити компроміс. Завжди хочеться те, що хочеться, але є дуже багато співгромадян, які мають зовсім інші погляди. І те, що ті перемоги, які отримують люди з одної сторони якогось питання, вони повинні радіти, а з другої сторони, якщо вони, наприклад, щось не осягли, що вони хотіли, то що просто... Ілянь, чекай, дивись, якщо в Америці влада, наприклад, підняла якісь податки або якось порушила права когось з громадян, так, американці можуть вийти на гучну акцію протесту, дожати владу і змусити її зробити так, як хоче народ. Але в цей час Обама не буде розказувати, що це мексиканські провокатори, які хочуть вкрасти в нас там Вашингтон чи Чикаго. Коли українці виходять на масові акції протесту, виходить президент чи прем'єр-міністр і з розумним обличчям розказують, що це російські провокатори. Як з цим боротися? Чи порекомендуєш ти українцям не слухати політиків, бо вони всі однакові брехливі, хочуть залишатися у владі і все одно давити на владу будь-якими демократичними способами? Чи залишитися вдома і пити пиво? От два варіанти. Давити чи пити пиво? Точно не залишатися вдома і пити пиво. Тобто брати приклад з Америки? Так. І це, мусить брати приклад із Заходу, що з Америки чи Західної Європи, взагалі не лише громадяни, але політики. Якщо йдуть якісь вимоги якоїсь акції, чи якоїсь громадської організації, чи громадського руху, то політики, хоч не залежуючи, як вони до них ставляться, це їхня відповідальність вислухати те, що вірять і над тим, що переживають їхні громадяни. І принаймні, щоб громадяни знали, що їх слухає влада і що їх слухає політики. І щоб принаймні вони бачили хоч чогось із змін. Навіть якщо найголовніше є, щоб, наприклад, якщо є якась проблема, соціальна проблема, то Білий Дім, наприклад, запрошує когось бути обличчям тієї проблеми. Тобто представником групи, да, яка мітингує. Там зайти в Білий Дім і взагалі мати зустріч. Наприклад, пару років тому президент Обама мав саміт пива, де він запросив там поліцейських, там мешканців якогось одного міста, і вони всі сіли разом за пивом в Білому домі, не в власному домі, і мали просто таку відверту розмову про те, що вони переживають. Я думаю, що будь-яка влада повинна насправді від того вчитися і запрошувати своїх громадян брати участь в політичних діяльностях і державотворенні. Підписуйтесь.